Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради є виконавчим органом міської ради і є уповноваженим організовувати конкурс визначення виконавців послуг з управління багатоквартирним будинком та приймати рішення щодо призначення управителів багатоквартирних будинків міста Миколаєва. Юридичний департамент прийшов до висновку, що чинним законодавством України не передбачено необхідності обов'язкового прийняття рішення про призначення управителів багатоквартирних будинків та створення договорів саме виконавчим комітетом місцевої ради. Я не погоджуюсь з вами, тому що тут зазначено, що тільки щодо житлово-комунальної послуги, ключова фраза комунальної, з управління багатоквартирних будинків департаменту належить, зокрема, здійснення управління об'єктами житлово-комунального господарства. Опять же зауважу, що тільки в частині управління об'єктами житлово-комунального господарства, що перебуває у комунальній власності міста, рішення Конституційного суду України від 2004 року та 2011 встановлено, що будинки та прибудинкова територія належать співвласникам будинків. Єдиної думки щодо висновків юристів члени виконкому не дійшли. Розгляд цього питання перенесли. В юридичній практиці, наскільки мені відомо, немає поняття «все хорошо». В юридичній практиці, наскільки мені відомо, немає поняття «все добре». Тому це питання, на яке вказав Володимир Володимирович, дебати, на які можна подивитись з різних боків. Саме для цього ми розійшлемо всім для вивчення це питання. І в подальшому, після обговорення і бомбардування цієї доповідної записки, ми приймемо рішення, як нам діяти далі. Ось яка думка щодо суду представника компанії-переможця. В цих рамках будемо надавати, як розписано в договорі. Якщо будуть інші рішення судові, ми будемо їх поважати і триматись законів.